В Ужгороді відкрили перший в області концептуальний готель «Емігрант». Дякуємо. Сергій Мушак – власник новоствореного закладу, відомий приватний підприємець, що не перший рік реалізовує на Закарпатті подібні унікальні проекти в галузі туризму, насамперед відомий як власник туристичного комплексу «Воєводино». Розповідає, було лячно, але справа того вартує. По-перше, це популяризація нашої місцевості Закарпатської області, це по-перше. По-друге, по такій склалася доля, як доля моєї сім'ї, ми виїхали за кордон. Я знаходжуся постійно на території України, але сім'я знаходиться за кордоном. І вона є в деякій мірі емігрантами. І ми емігрували з цієї країни, щоб навчитися досвіду в інших країн, в Європі, в світі, в Америці. І ми приїхали сюди і вкладаємо те, що ми вивчили, вкладаємо в наше рідне Закарпаття. Каже, ідея зародилася давно і от нарешті її втілили в життя. Намагалися зробити все, аби заклад став насправді унікальним, цікавим та доступним для відвідувачів. Цінова політика, я враховую, що вона дуже сьогодні доступна для простого громадянина, для любої людини, яка приходить сюди. Сьогодні склалося так, що економіка, на жаль, нас не радує. Хоч в цілому. Але я вірю в те, що завтра буде в нас все добре. І з-за того привів інвестиції і надіюся, що ці інвестиції будуть слугувати як для рідного Закарпаття, так і для нашої України. Готель як ззовні, так і всередині оформлений в стилі поп-арт. На вході до рецепції гостей зустрічає Ендрю Ворголе, відомий у всьому світі художник, ілюстратор, дизайнер, кінорежисер, який все своє життя відомий як американський митець, що свого часу емігрував із Закарпаття. За ідею вдячний і голова обласної адміністрації. Приємно, що сьогодні в честь пана Андрія названа така респектабельний готель. Я думаю, що це добра подія і це буде окрасою не тільки Ужгорода, а й Закарпаття. Дизайн самої рецепції теж унікальний. Це банка відомого у світі томатного супу. А, власне, до номерів ведуть сходи, на яких викладена плитка із зображенням закарпатських покровців. Номери готелю – окрема тема, їх 24. Кожен оформлений по-різному. Ще одна родзинка – аудіопривітання гостей. Як тільки ви відкриваєте двері до свого номеру, вмикається ненав'язливе музичне вітання у стилі поп-арту. У рест-комплексі розміщений арт-бар. Тут кожен охочий має нагоду насолодитися кухнею Америки, Ізраїлю, Італії та Закарпаття. Чому саме ці країни? А тут нічого дивного, розповідають творці ідеї. Чотири концептуальні кухні світу. Це американська, єврейська, бо це найсильніші, найвпливовіші хвилі, які були міграції. Італійська, бо також, ви знаєте, яка зараз там діаспора українців, які працюють. І закарпатська, яка об'єднує мігрантів з усіх країн і приймає радушно тут, як гостинна земля. На відкритті закладу гості мали нагоду спробувати кулінарні шедеври всіх згаданих країн. Юрій Олійник, шеф-кухар закладу, зізнається, цікаві, смачні сюрпризи гостів закладу чекатимуть і в подальшому. У нас основне меню розчитане по позиціям. Там 7 позицій, 10 позицій одної кухні, точно так же другої кухні, третьої і четвертої кухні. Но еще будет у нас, будем выставлять предложения недели, предложения от шеф-повара, предложения дня. Это будет пользоваться спросом, то есть официант будет при обслуживании спрашивать человека, что бы он хотел видеть у нас в ресторане. І ми будемо прорабатувати і робити для людей. Друзі натхненника та власника концепт-готелю розповідають, пишаються, що він таки зважився на такий крок і втілив задумане в життя. Це тяжкий бізнес. Я би не сказав, що якщо його правильно поставити, то він може бути прибутковий. Але не так просто, коли говорите, о, так це має готель, це ще не визначає, що ви заробляєте, розумієте? Все має свою нішу. Я дуже радий, що мій друг, колега Сергій Миколаївич відкриває таке готель. Хоч я йому так шуткую, що це конкуренція для мене. Впевнений, що він вклав і гроші великі, і всі потенціали, які міг. Я йому бажаю
багато успіхів у цьому ділі. Туризмознавці ж кажуть, такий заклад позитивно вплине на розвиток туристичної галузі краю, що дуже важливо у складні часи, що переживає сьогодні Україна. Коли криза стається, більше працює мозок і не розслаблений він грошима. Тому перший концептуальний позиціонований і готель, і ресторація в стилі Енді Ворхола, нашого Андрія Ворголи, показує, що ми використовуємо власні внутрішні бренди, які будуть сприяти концептуальному розвитку не тільки туризму, а й креативних ідей молодих закарпатців. Власне, емігрант – це не тільки туристичний комплекс, бізнес-проект, це ще й робочі місця для багатьох ужгородців. Під час відкриття власники закладу подякували всій команді, яка довгий час робила все можливе, аби втілити задумане у життя. Ну, а власне, місія «Емігрант» – це надати кожному гостю зануритися в атмосферу поп-арт і отримати емоції, які стануть найяскравішими спогадами.